Німці боялися лісів. А потім, як вже настала та різня поміж поляками і українцями, то вже вони рідко сюди заїжджали. У збройному конфлікті між поляками та українцями загинуло 80 тисяч мирних жителів з кожної сторони. Щоденника Руднєва, 24.06.43. Під час прочісування лісу зіштовхнулись з націоналістами. Зав'язався бій поблизу села Корчин. Увесь день не припинялась стрілянина. Внаслідок цих сутичок вбили 15 чоловік, взяли 30 полонених. Ковпак хотів усіх розстріляти. Я не погодився. Цими днями нерви так напружені, що я другу добу вже нічого не їм. Тут таке політичне сплетіння, що треба дуже сильно думати. Вбити – це найпростіша річ. Та треба зробити все, аби уникнути цього. Націоналісти – наші вороги, але вони б'ють німців. Ось я викручуюся і думаю. Зайшли в хату хазяйка. Ой, хлопця, ви чи будете? Комісар такий. Українець, матір говорить, та ти ж хіба не бачиш своїх хлопців? Каже, тут же червона партизанка під селом, каже, що ви робите? У моїй хаті, каже, одну вже зарубали вже кулеметника. За жабри її, за волоси, де він? Закопали під навоз. Якби нас були не підтримувало населення, то ми могли впасти за якого-небудь півроку. Саме знаєте, що це населення все було. Можете собі уявити, що такий хлопчик, як мій Богдан, онука, він був зв'язковим. Він міг за одну ніч пройти яких-небудь 30-40 кілометрів в сусідні села віднести яку-небудь зв'язкову штафету. То так було поставлено. 25.06.43. Дві ночі не спав, майже не їв. Коли повстало питання, як брати переправу, ми з Ковпаком розійшлися. Він наполягав брати село з боями, точніше знищити. Я ж був проти. Та все ж моя точка зору перемогла, і ми переправились без жертв. Нам потрібно проводити таку політику – бити німця разом, а жити окремо. Свої політичні цілі ми знаємо, наша безкровна дипломатична перемога є блискучим маневром. Та скільки нервів, крові втратив я особисто. Дипломатичні зусилля комісара Руднєва у дискусіях з Ковпаком не завжди перемагали. Частіше командир приймав рішення самостійно, не звертаючи уваги на переконливі аргументи комісара. Коли ковпаківці додивились, що ще в одній ущелині там на спуску до села, називалося Рахів, що теж ще залишились німецькі машини неушкоджені, вони підкралися під видом селян і запалили ті машини. А німці все виділи через далековиди. А пізніше, що найгірше, що взяли і повісили кілька німецьких пленних коло церкви, коло долічної церкви. Німці то все виділи. П'ятого-сьомого-43. Націоналісти обіцяли не виступати проти нас і дали нашим батальйонам 4 лантухи крупи, лантух цукру, ящик сірників. Якщо не з'їду з глузду, залишусь живим. У такому виключно важкому переплітінні національного і політичного провести загін – це все одно, що провести проплав незнайомим фарватером. В липні 43-го загін Ковпака потрапить в німецьке оточення під селом Делятин, неподалік від Яремчі. Після тривалих боїв партизани отримують наказ командира пробиратися на схід невеликими групами. Та прорватися крізь вороже кільце вийде не у всіх. За нездясованих обставин гине партизанський комісар Руднєв. Його щоденник на лісовій стежці знайде один з бійців загону.
Він віднесе його до опервідділу, а пізніше цей далекоглядний вчинок позначиться на його біографії. Трудно вбити на Мізославі за річчям. Тому десь були розкопки, його там і знайшли. Сліди його там повізнали його по його вуси великі він мав, і голова була пробита у затилку у двох місцях. Значить, його вбили самі свої. То є факт. Він не міг вбити себе два рази у голову дати. То був один вистріл такий контрольний, щоб його вбити. Тут, у Києві, 16 квітня 1944 року, під час похорону Ватутіна Сидір Ковпак розумів, що його партизанське життя в минулому. Він уже не просто боєць, а символ уособлення народного месника «Партизан номер один». Київ прощався з видатним полководцем, командувачем 1-го Українського фронту Миколою Ватутіним. Був Никита Сергеевичу 50 років. І він так, ці похорони, розумієте ли, так быстренько, да, все это. И быстренько-быстренько убежали все они. И еще что случилось? Почему как-то это даже не по-русски получилось, понимаете? Но, говорят, сегодня Никита Сергеевичу 50 лет. Невдовзі секретар ЦК партії України Микита Хрущов візьме під особистий контроль всю Західну Україну, де почнеться новий рахунок жорстокої і безкомпромісної війни.